Прийшла я на веслування в 11 років. Хотіла спробувати, і мені дуже сподобалось. Хмельницька каноїстка Анастасія Дежицька розповіла, веслування – це її перший і тепер головний вид спорту. Свою майстерність вона відточує 6 разів на тиждень по кілька годин на день. І так уже 6 років. Каже, звикла до такого режиму, тож після повернення з континентальних змагань не відпочиває, а бере в руки каное і виходить на воду. На чемпіонаті Європи Анастасія Дежицька виступала вперше. Переможним для неї став юніорський заїзд на дистанції 11 кілометрів 800 метрів. Цю відстань спортсменка здолала за годину 9 хвилин і 6 секунд. Пригадує, про перемогу під час греблі не думала. Я не очікувала такого результату, що я заїду перша. Просто планувала викластись на максимум, а там вже місце, яке було. Перед стартом я переживала, але зібралася і відпрацювала. На відстані вболівав за свою вихованку тренер Микола Кушта. Був на роботі, я не міг дивитися пряму трансляцію, я від старт на телефоні, там пару хвилин пройшло на телефоні, як іде, як дистанція, далеко суперник, недалеко, як перебіжка. І це все, ця час години спортсмен нервує на дистанції, а тренера нервують на березі. І нічого вже не поправиш, змагання за такий період, що ти вже підготовив, і більше можливості немає, якби щось підсказати на воді під час змагань, це вже пізно. Микола Кушта пригадує, коли побачив результат, не міг стримати емоцій. Результат приємно здивував, це були емоції дуже сильні, воно так, я навіть не можу їх передати, воно дуже сильно, емоціонально, такий перший виїзд, результат хороший. Це дійсно такий заряджений, позитивні емоції були на цілий день. Не сумнівався в перемозі Анастасії Дежицької її молодший брат Максим. Розповів, за прикладом сестри прийшов на веслування і добре знає, на які результати вона спроможна. Я очікував, що вона заїде першою, тому що вона завжди викладається на тренуваннях. В арсеналі Анастасії Дежицької з чемпіонату Європи є ще 5-те місце на короткій дистанції серед дорослих. Із таким же результатом фінішувала 19-річна хмельничанка Тетяна Зозуля на довгій дистанції серед жінок. Оскільки це мій перший чемпіонат Європи, то да, я дуже багато всього винесла саме з того, як проводяться змагання і як до них готуватися, і побачила якісь свої помилки. Наприклад, була пряма трансляція, показувала, як ми їхали, і можна було подивитися зі сторони на себе, тому що те, як ти відчуваєш на дистанції себе, і те, як ти дивишся на себе зі сторони, це зовсім різні речі. Хмельницькі учасниці чемпіонату Європи з веслування продовжують тренування. У вересні на переможницю континентальних змагань Анастасію Дежицьку чекає виступ на чемпіонаті світу. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.